Окупація 44-го, сучасна окупація та визначні постаті кримськотатарського народу. Це ключові теми виставки колажів та графіки Олександра Муратова «Мій Крим». Експозиція відкрилася цими вихідними у Києві. Олександр Муратов – відомий режисер, в доробку якого понад 2 десятки фільмів. Є і стрічка кримськотатарською, татарський триптих. Муратов сам має кримськотатарське коріння і тему півострова вивчає все життя. Виставку «Мій Крим» він готував останніх 5 років. Роботи побачила і наша Вікторія Аблязова. Від давнини до сучасності у колажах та графічних роботах депортація 44-го, окупація 2014-го, краса Криму та визначні постаті кримських татар. Останні 5 років Олександр Муратов захопився створенням колажів та графічних робіт. Зізнається, через поважний вік вже не міг знімати кіно. І любов до Криму знайшла своє продовження у образотворчому мистецтві. Спочатку намалював портрети всіх кримськотатарських ханів династії Гіраїв. А з початком російських безчинств в окупованому Криму став робити колажі, в яких виражав своє переживання за долю кримськотатарського народу. Цей колаж Олександр Муратов присвятив вбитій окупантами ветеранці кримськотатарського національного руху Веджіє Кашка. В захваті від неї був. Ось. І така була просто, така в неї була наснага, така патріотка велика була. Я знаю, я був просто обурений, в мене сльози текли, коли я знаю про її смерть, про жахливу її смерть. І зразу, як з нею це трапилось, я присвятив їй колаж. Один з героїв колажів Олександра – голова Меджлісу Рифат Чубаров. Він є на кількох роботах – на графічному малюнку «Серед гір» і на колажі, присвяченому російській окупації 2014-го, разом з лідером кримськотатарського народу Мустафою Джемілєвим. Це такий своєрідний вибух його душі. Він дуже багато в себе носить. І він має татарське коріння, він має дуже багато спогадів з дитинства про своїх бабусів, дідусів. Він знає, як їх депортовували. Він про це багато писав. В Криму до депортації жили бабуся і дідусь Олександра Муратова. Вони кримські татари. До трагедії 1944-го він часто приїздив до них в гості. Свого двоюрідного діда Енвера художник зобразив у колажі. Той загинув під час депортації. Десь у степу в казахському зупинили потяг, щоб ховати померлих. І там стояла жіночка, не було напівмертве, напівживе немовля. І солдат каже, все одно помре, щоб зупинятися. Він вихопив неї з рук і кинув теж у могилу. І дід не витримав і лопатою зніс кришку черепа цього солдату. Його зараз застрелили, кинули в цю ж могилу. Побачити графічні роботи та колажі Олександра прийшли його колеги та шанувальники знятих ним фільмів. Він послідовно розкриває ті теми, які його завжди хвилювали. Це тема державності, національної гідності, розвитку народів, и татарскую, и украинскую. Я смотрела фильм Александра Игоревича «Татарский триптих», и этот фильм, он меня поразил. Я считаю, что это один из лучших фильмов вообще украинского кинематографа. И я на этой выставке я вижу как бы продолжение. Побачити виставку Олександра Муратова «Мій Крим» в Українському фонді культури можна до 5 червня. Вікторія Аблязова, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.